Вітаю, діти! Сьогодні пропоную перевірити наявність повітря у ґрунті. Для цього нам знадобиться ємкість з водою і шматочок ґрунту. Беремо ґрунт і занурюємо його в воду і спостерігаємо. Погляньте, дітки, що ви бачите на поверхні? Це бульбашки. Повітря виходить із ґрунту, що свідчить про наявність повітря в ґрунті. Ґрунт поступово розмакає і розпадається на дрібні частинки, а вода стає каламутною. Ми можемо помітити піщинки, глину та рештки рослин, що входять до складу ґрунту.